Ціни на газ в Україні уряд тимчасово врегулював. Натомість бензин та дизельне паливо здорожчало. Якщо в лютому літр бензину марки А95 в Україні коштував в середньому 25 гривень, то вже до 1 березня він подорожчав на 11% – до 28 гривень 20 копійок за літр. Така ціна протрималася аж до квітня. Дизель лише за один місяць зріс в ціні на 10%. Бензин А95 подорожчав на 12%, а автогаз – на понад 20%. Очень поднялись. Очень. Вообще на газ 16 гривен литр газа – это кошмар. Это кошмар. Месяца за три. А с чем это связано? С нашей общей экономической обстановкой плохой. Дуже взросли. На 2-3 гривни сразу. Это за какой час? За сколько? Буквально за пару дней. Может, 3-4 дня. Не знаю, я на газовую езжу, честно говоря. Такой в среднем бензин 30 гривен. В среднем. Та не тільки на паливо, на все сильно пішло. По всім зарплатам, пенсіям. Ну, я так конкретно не моніторив, за який період, але ну, пам'ятаю, що там за пару днів на 2-3 гривні. Тобто це суттєве зростання? Це суттєве, звісно. Водій таксі пан Олександр підкреслює, ціни в Україні зросли не тільки на бензин. Чоловік додає, думка, що побутує щодо хорошого життя таксистів в цей час, яких, мовляв, не торкнулись карантинні обмеження, є упередженою. Каже, за останні 2, а то й 3 роки мінімальна вартість проїзду 50 гривень не змінилася, хоча пальне суттєво подорожчало. Ну, обов'язково все росте, і обслуговування автомобіля, і все росте. Ціни навіть на проживання, на все. Всі думають, що таксі так зараз дуже добре живуть. Ні, всіх коснулося дуже сильно. Ні, наоборот, ціна вже майже 3 роки однаково лишається, в деяких мірі навіть знизилася. Взагалі ніякого. То всі говорять, що от, нема транспорту, альтернативи буде збільшуватися. Наоборот, таксі, як було, ніхто ніколи не піднімав, хоч витрати зросли. А скільки за мінімальну дистанцію тепер треба людині? Ну, 50 гривень, як і було рік назад, 2, як 3 назад було. Навіть при бензині 20 гривень, бензині 30 одинаково ціни. Ну, наш уряд об'ясняє, що ростуть ціни взагалі на біржах світових, але в нас не розуміти завжди все, в нас гойдалки завжди йдуть. Збільшується споживання, зразу збільшують ціни. От пан Мордахай проживає в Україні вже понад 20 років. Розповідає, сподівався, що в державі будуть, бодай, якісь покращення. Однак те, що робиться, викликає в нього одне розчарування. Я громадянин Америки, маю кучу недвіжимості в Венгрії, маю свою квартиру в Венгрії. Я можу вам підтверджувати, що квартиру такої ж самої квадратури, як маю здесь, плачу там половину ціни, чим плачу я в Україні. Моє чувство – це так, що ми йдемо, як будто один шаг вперед, два шаги назад. Повертаючись до теми вартості автомобільного пального, експерти прогнозують чергове істотне зростання цін на бензин в Україні після завершення карантину. Факторами, які можуть вплинути на ціни на АЗС, спеціалісти називають курс гривні до іноземних валют, а також котирування нафти на світових біржах.